Скажіть, яка ситуація з зонами для вигула собак в цілому по місту Києву? Мгм. Ми нещодавно з колегами зробили дослідження. Виявилося, що у нас кілька десятків офіційних майданчиків є в Києві, але всі вони в такому стані занедбаному. Максимум, що там є, це паркан, можливо, табличка, що це зона вигулу, зона дресирування. Найчастіше взагалі нічого немає. Тому почали взаємодіяти зі спільнотою власників собак, питати, цікавитися, де було би зручно вигулювати, щоб робити окремі зони, щоб всім було зручно, щоб там, де собаки можуть спокійно, без повідка, без намордника, як має бути за правилами, погуляти, такі зони повинні бути. Тоді менше конфліктів буде з іншими відвідувачами парків, наприклад, чи там шкіл і так далі. А чи є у вас досвід створення подібних зон, або, можливо, знаєте, хто як це реалізовував в реаліях? Я зараз тільки на старті цього шляху. Ми з місцевим депутатом-мажоритарником Романом Грищуком почали такі майданчики по району робити. У нас мета зараз відновити там, де вони офіційно є, майданчики. Тому ми почали з того, що спілкуємося з власниками собак, що там має бути. Ось. Із таких класних кейсів знаю, на Подолі Песопарк є, знаю ось про вашу історію, як ви робили майданчик для собак. Тому якраз мені треба ваш досвід. А що можете порадити, можливо, як боротися з людьми, які негативно ставляться до цього? Хоча їх меншість, але, як ми знаємо, завжди негативні відгуки чутно найбільше. В Києві всім треба зрозуміти, що у різних людей різні потреби. В когось є діти, їм треба дитячий майданчик, хтось хоче займатися спортом, їм треба баскетбольне кільце в дворі. В когось є собаки, їм треба зона вигулу для собак спеціальна. Якщо ми один з одним не будемо миритися, то просто почнуть всі проти всіх взаємодіяти. Там бабулям треба лавка біля під'їзду, дітям треба гірка, собакам треба теж якийсь тренувальний майданчик. Власників собак в Києві чимало. Мені би хотілося, щоб вони свою позицію гучніше транслювали, тоді ні в кого не буде запитань, а чому посеред парка буде зона вигулу, а чому в дворі повинна бути обов'язкова зона для тренування собак. Бо всім хочеться, щоб собаки в якомусь безпечному середовищі з людьми перебували, щоб вони були дресировані, щоб вони були виховані, щоб вони на людей не кидалися. Але для цього їм треба умови, де їм побігати, правильно? У мене просто собаки самої немає. Наскільки я спілкувалася, то собак треба якось десь виховувати, їх треба десь вчити, їм треба десь місце, де вільно побігати. І без цього нормального життя між собаками і тими, в кого немає собак, не буде. Тому треба людям, яких собак немає, зрозуміти, що є така потреба в місті. Тоді запитання до вас як до депутата. Чи є якісь норми, чи як можна на законному рівні, наприклад, по нашій історії, законно цю площадку, зону зареєструвати, щоб це дійсно було... Є вимоги, на якій відстані мають бути собачі майданчики, вірніше, на яку кількість людей, на яку площу повинен бути дитячий майданчик. Я поділюся з вами цим документом. В Києві є правила, що в кожному парку має бути зона вигулу, так само про зони дресирування є, тому саме оцих формальних майданчиків, старих ще там з 90-х років, їх в Києві трохи такі є, тому що такі норми є, що вони мають бути, ці собачі майданчики. У нас є проблема з тим, як взагалі створювати такі самовільні, якісь низові ініціативи. Якщо я хочу зробити сама за свої власні кошти в дворі, навіть якщо це не собачий майданчик, а дитячий майданчик, навіть якщо це лавка якась чи альтанка, то по суті в Києві ніде не прописано це в правилах благоустрою. У нас є правила благоустрою для комерційних об'єктів, тобто як поставити МАФ і продавати овочі, теоретично написано, куди подавати документи, що робити. А от якщо я хочу просто за свої гроші якось територію зробити зручніше для мене, то таких правил немає. Ми зараз з колегами розробляємо, я сподіваюся, що на осінь ми такі правила для киян приймемо. Ось зараз треба спілкуватися з балансоутримувачем фактично. Якщо у вас ОСББ, то з ОСББ, якщо це керуюча компанія, з керуючою компанією, але обов'язково апелювати до того, що такі зони повинні бути. Це є в правилах поводження з тваринами міста Києва. Дякую за коментар. Дякую. Всього найкращого.